Як поставити Linux поряд з Windows? Перше, що нам треба Linux дистрибутив. Раджу вам, якщо ви не використовували ніякий до того Linux дистрибутив, або ви сиділи на Linux, але вирішили якісь інші попробувати, то раджу вам Fedora. Якщо ви не хочете Fedora, беріть, який ви хочете дистрибутив, там примірно одинаково встановлюються. Всі дистрибутиви Linux дуже похожі, крім Arch. Скачуєте, які у вас там процесор, відеокарти і так далі. Точніше, відеокарти від чого. Тепер нам треба розділити диск. Тобто, нам треба, якщо у вас є там один диск, вам треба розділ зробити ще один. Якщо ви хочете поставити на другий, тобто на половину диска там, або на якусь частину Linux, а на другу Windows. Щоб у вас вже був тут Windows. Якщо у вас два SSD, то вам цього не треба робити, якщо ви хочете так, що на одному у вас Windows, на другому Linux. А якщо у вас не так, то тоді нажимаємо правою кнопкою миші по this PK. Далі Show More, Manage. Якщо у вас ще жорсткий диск, то теж вам не раджу, це дуже погана ідея на жорсткий диск ставити, у вас буде все виснути, довго програми грати і так далі. Disk Management нажимаєте, тепер вибирайте диск. Допустимо, Windows 11. Так? Нажимаєте правою кнопкою миші, Shrink, Volume. Тобто, де у вас система стоїть, просто на SSD свій нажимаєте і все. Або там, де у вас система стоїть, я думаю, у вас на SSD стоїть система, якраз нажимаєте на свій SSD, там де пише там Windows, ще щось, я не знаю, як ви назвали свій SSD. І вибираєте скільки пам'яті. Зверху пише, скільки буде диск, тобто розділ, не диск, а розділ, скільки буде розділ мати, а знизу скільки лишиться. Тобто скільки буде оцей розділ лишиться, гігабайт. 122. А скільки ми створимо на 2 гігабайти. Я вже створив тут 120. Тут Shrink нажимаєте, у вас все створюється. Ще покажу, як видалити. Зараз покажу. Delete Volume нажимаєте і там видаляєте, там підтверджуєте все. А щоб об'єднати, тобто ви видалили оцей, він став такий чорний. Тоді нажимаємо сюди правою кнопкою миші і нажимаємо Extend Volume. І тоді ми об'єднаємо. Там буде просто Next і все. Next тільки треба буде нажимати. Якщо ви тільки зробили, у вас буде така кнопочка, зараз покажу. І ще вам не раджу ставити на SSD, допустимо, 60 ГБ. Це дуже погана ідея, тому що 60 ГБ це мало. Для Linux, можливо, не так. Але якщо загалом SSD 120 і ви поставите для Windows 60, для Linux 60, це буде погана ідея. Тому краще так не робіть. Зараз я створю якийсь на 500 МБ і вам покажу все. Нажимаєте праву кнопку миші і New Simple. Тоді Next, і отут вибираєте. Тут не важливо, що який ви формат виберете, Next і там створити. Я цього не буду робити, тому що я і так, мені це не треба. А якраз зараз покажу цю Extend Volume. Нажимаєте, Next. Finish. Точніше, там вибираєте, там буде писати, вибрати яку частину. На мене тут одна була, то там не було сенсу зупинятися там. Добре, тепер перезагружаємося через флешку. Тепер нажимаєте, запускайте. Тут ви перезагружаєте. І коли перезагружаєте, нажимаєте від F8 до F12, щоб зайти в boot меню. Може бути такий характерний звук, якщо BIOS його не відключило. Тепер вибираєте свою флешку і вибираєте Fedora. У мене вон той стоїть, я вам раджу. І Start Fedora Workstation, оцей, Live 39. Тепер, коли загрузилося, нажимаєте Install Fedora. Вибираємо мову. Українську. Продовжити. Тепер в нас вибрався автоматична дата і час. Тепер нажимаємо місце встановлення, нажимаємо наше SSD, розширене налаштування. Таке буває деколи, нажимаєте Void, почекати. І ще раз. Тепер вибираєте розділ. Правою кнопкою миші змінити, форматувати. Вибираєте Btrfs або за вашим бажанням XT4. Я виберу Btrfs і ставите таку стрілочку. Це не стрілочка, а знак. Нажимаєте форматувати. Це в Linux цей знак це означає, початок диску. Тобто, як в Windows диск C система, так само, як і отакий знак. Тепер, коли ми форматували оце, беремо там, де пише у вас EFI. У мене пише SD1 EFI, там, де форматувати, пише EFI, обов'язково.
І я вже тут поставив за кадром, просто тут була помилка. От, тут треба просто поставити там, де точка монтування, boot EFI. Тобто змінити точка монтування і boot EFI. Це обов'язково в Федорі так і робиться. В інших дистрибутивах я такого не бачив, а тут таке. І це обов'язково, щоб вас поставилось, то у вас буде помилка і у вас нічого не поставиться. Нажимайте встановити точку монтування, все, готово. Тепер виконано. Це, напевно, саме складніше тут є boot EFI оце ставити, тому що деколи путаєшся. Тепер почати встановлення. І у вас встановлюється система. Зараз я вернусь, коли в нас встановиться. І покажу. От я і вернувся. Встановилася наша Федора. Нажимаємо завершити встановлення. Всі інші опції будуть після того, як ми перезагрузимося. Нажимаємо сюди і нажимаємо цю кнопочку Restart. Restart. Тепер тут вибираємо Fedora, ну або якщо ви хочете Windows загрузитися, тут ж можна Windows Boot Manager. То вибирайте або Fedora, Linux, або Windows Boot Manager. Вибираємо Fedora. Зараз покажу. Що як. Зараз будуть налаштування. Після того, як ви встановили Fedora, там зразу йдуть налаштування системи. Теж. Тут трошки не по стандартному, але в принципі нормально і зручно. От, бачите, вітаємо у Fedora і так далі. Тепер тут можна вибрати інтернет. От, я можу вибрати і написати від нього пароль і так далі. І тут тут можна ще пропустити, якщо ви не хочете. От. Або у вас цього не буде, якщо у вас пряме підключення. Нажимаємо далі. Служби розташування я би відключив. Автоматичне звітування про програми я теж відключив би. Ну, нашого це. Це не знаю, хай буде. І тут ви пишете ім'я своє. Чи ще просто як ви називаєте свій профіль, можна поміняти цю яку. І пароль тут обов'язковий, тому привикайте на Linux, паролі обов'язкові. Прям обов'язково. Нема такого, що ти можеш пропустити пароль, типа не написати, як Windows. Тут і треба так. І почати роботу з Fedora. Все, у вас є повністю встановлена Fedora. Тур можна пройти, якщо хочете, проходьте. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і так далі. Якщо будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях, постараюсь на все відповісти. Все. На цьому все.